Доброго здоровлічка, чистовані позирачі. А чи знаєте, таке я такий, що тут чините? Я, руно так, любий другий членник, часто дачимся журю. І тої жури за останні роки лише придає та й придає. І, хвала Богу, мав сяку невелику інтернет-платформу, де то себе деколи можу виляти. А чи сте климснули на це відео не просто так, а кличеся воно ож чужість такою у себе дома. Що я тим хочу оповісти? Наприклад, трафило було не так давно такое, ож ходив на кавель з цимбурами, сівим, попросив кавель та й кажу, і тому будьте добрі, погар води. Офіціантка мене перезвідала, що? Вона мене не порозуміла. Я її потихо ще раз п'ю. І тому, будьте добрі, погар води. І вона так про себе, склянка води, добре. Записала, пішла. На тому був конець, ніякої суєти з того не було, просто сам факт, Челяня мене не порозуміло, челяня не знає, що таке погар води. Я знав, тепер когонності оповісти, акіть ото була там, не знаю, вимушена переміщена особа з-поза двойни, що вона могла просто, ще не акліматизуватися з нашого бесіду. Сякое направду гонно бити, або сякое ся зо мною ставало фурти ухтема з моменту, як я в Ужгороді жив. Так і на цих виходних мені треба було дещо купити. Я дзвоню жоні, кажу, це ще є, це ще можу купити, а вона каже, ага. Вона мені каже, а ви в Ужгороді? Кажу, я в Ужгороді. Вона каже, а ще довго будете в Ужгороді? Розумієте, з-поза моєї бесіди, вона собі навіть не подумала, я годен жити в Ужгороді. Про неї нараз було капчання, як я говорю по-русинськи, по-нашому, та значить я не жив в Ужгороді, я селюк якийсь, перебачте, туман єден. І це не єдиночний трафунок, якоїсь стає фурт. Другий цимбурат, де розказував, що він хотів піцу купити, аби йому привезли. І руно так само, нараз йому операторка впила, що перебачте, ми в села не довозимо. Вона ся не зазвідала, де він, вона му нараз в очі впила, що перебачте, ми вам видав не привеземо, бо ви 100% не в Ужгороді живете. Мене це дуже казить, бо з нашого бесіду і так на нас никають зверху у долину. І в тому часточно може винувати і ми, уже низько. Ясно, що це нас заставили сяк думати, ясно, що нас заставили ганьбитися нашої бесіди, або то та ганьбася з нами обстала, і ми дотепер несемо, а цякі на чоло заліпемо пана Муруського і всякі з ним йдемо. Бо кожний коли прийде сюди усесь великий варош та пробується цієї бесіди знебити, аби нагоду нас за неї не заганьбили. Сякое було і зо мною, тут не буду кривити душою, я був руно на цьому путьові, теж хотівся шиковно акліматизувати, шиковно навчитися по-українськи, по-варовськи, бо мене тут взяли геть свого. А через роки я порозумів, що я тут нігде своїм не був, і мені ніщо притворятися, мені не треба чинитися тим, ким я не є. Другий момент, який мене у всьому болить, всі вимушено переміщені особи, котрі тепер прийшли в Ужгород, вони нашої бесіди не застануть. Бо в Ужгороді ніхто не говорить, навіть тот, хто не прекрасно говорив ще 10 років назад. Чогосяк? Бо мусай справуватися по-варварськи, бо мусайся перемінювати, бо не можеш обставатися собою, ти живеш у Вароші. Тут всякі порядки. Кожний з села прийде у Варош жити та муситься навчити говорити по-варварськи. Не лише жити по-варварськи, або і говорити по-варварськи. А тепер ото українська бесіда, перед цим була російська, перед тим була мадярська, або принцип обстався тот самий. Ми, руснаки, усі в парадигмі, ієрархії, ми фурт дули. І навіть не пробуємо з цим не чинити. Уже годи я старався так не чинити, я старався не ганьбитися самого себе. Я сміло у кожному ганделикові, з кожним челянником говорю по-русинськи. І чогось, епін в Ужгороді,
я з тим деколи чую якісь конфлікти. Ож повинні люди дуже ся радують, кажуть, йой, та ти теж наш, йой, як ми було лунно за нашу бесіду, видкош. Челянник так, направду, по-чесному, радується тому, ож годен зась учути нашу бесіду. А другі люди не розуміють, і звідавця, це я нагоду не спряшива. У мене і сякое було на днях. Ож люди просто думали, що я за границю. Ож я і за границі. Та ту і хочуся навернути і тому моментові за офіціантку. Розумієте, ото дівочка, котра буде гонна обслужити клієнта по-англійськи, по-словацьки, но не буде гонна обслужити по-русинськи. Що це значить? Ож ми у Закарпаттєві, у столиці, у головному варошові цього Закарпаття, не гонні дістати обслужування нашу бесіду. Ож ми у себе дома у гіршій ситуації гечелянник, який нам прийде з Америки, бо його по-англійськи обслужити поберує не догдаєнна, но половина всяких сервісів. А по-нашому учиться по-українськи, Сирохмана. І мені від того деколи дуже тяжко, так мені гірко від того. І, хотівся з вами тим поділити. Бо може буде боліти мало менш. А може надійде такого, та і ви будетеся менше ганьбити свого. Бо кіть не будемося ми гуріси в літров цобарити самі, ніко нас за уха не витягне. Так що будьте такі добренькі, цімборове, не ганьбіться. Станьте на ноги, не цапайте гурі другими людьми, котріся на вас свищуть. Просто будьте собою. Дякую. Майтеся.